наплели сіток та закупили вкрай необхідне обладнання. Волонтери Кам'янського готують чергову партію допомоги нашим військовим. Так, 30 майстринь виготовляють маскувальне плетиво зі спеціального матеріалу – спанбонду. Спанбонд, він облегшує саму сітку, і хлопчикам її легше буде накидувати на техніку, яку вони намагаються маскувати. Ми, коли думаємо, що ми втомилися, ми одразу згадуємо хлопців, які отам от в окопі, і втома проходить. Окрім цього, волонтери подбали і про чисту воду, і про безпечну їжу для захисників. Ми отримали систему водоочистки. В першу чергу нашим військовим потрібна чиста вода. Також за рахунок підтримки міського голови ми купили автоклав, в якому виготовляємо консерви різних типів. Передали військовим і сітку рабицю. Наші бійці використовують її для захисту позицій від ворожих дронів. Це велика зараз проблема – дрони і захист від них. Я маю надію, що це збереже багато життів наших пацанів. Класна штука. Для потреб нашого батальйону територіальної оборони передамо 400 рулонів рабиці з загальною довжиною 4 тисячі погонних метрів. Бажаємо, щоб вони вас дійсно захищали наших хлопців на фронті і разом до перемоги. Дбають у Кам'янському не лише про бійців на передовій, а й про захисників, які повернулися з фронту. Звернення громадян розглядають на прийомі міського голови. Військовий, 93-я бригада. Допомогли, фінансова допомога, після поранення на реабілітації не знаходжусь. Під час прийому вислуховують і звернення місцевих. Допомагають вирішити питання з дороговартісним лікуванням. Зараз, звісно, дуже складне час для нашої країни, але є ще та категорія хворих, які теж потребуються в допомогі. Це, звісно, онкобольні. Обращалась, то, що у мене 4 операції за півтора року. Обратилась сюди, оказали мені допомогу. А ще на прийомі розглядають особисті прохання. По безбар'єрності муж обращався, по установці перил на Дніпрострої. Потім по поводу з'їзду з бордюри. Нам теж пообіцяли вирішити цей питання в найближче час. Ну і просили, у мене муж на реабілітацію збирається їхати, просили теж допомогу, хоч якусь копійку деньгами. Вирішувати проблеми громадян допомагають представники сфери охорони здоров'я, комунальних підприємств та соціальної політики. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».